На годиннику 17:00 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Шість фігур Миколи Мазура з автомістечка, що у Хмельницькому парку Чекмана, знаходяться на реконструкції. За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Василя Новачка, на це піде 65 тисяч гривень. Це гроші, що залишилися з попередніх 200 тисяч, які цьогоріч виділили на реконструкцію фігур у парку Шевченка. Як відновлюють металеві фігури, бачила Леся Боровець. Наразі сюжет готується до ефіру. Дивіться більше о 19:00. Інформація про зміну місця роботи начальника головного управління Нацполіції Хмельницької області Василя Віконського, яка з'явилась сьогодні у ЗМІ, не підтвердилась. Пишуть, що він очолить аналогічне управління у Львові. Прес-секретар Нацполіції області Інна Глега каже, офіційних документів щодо зміни місця роботи керівника немає. Додає, Василь Віконський зараз знаходиться у відпустці, яка триватиме до 7 жовтня. 20 тисяч гривень за місяць з продажі екосумок зібрали волонтери Хмельницької організації захисту тварин «Врятуй життя», розповіла Валентина Полякова, членкиня цієї організації. Жінка каже, екоторби реалізують з серпня цього року. За гроші від продажу придбала машинку для стрижки та 4 мішки корму. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Валентина Полякова займається благодійністю 10 років. Розповідає, продає екосумки, а гроші від продаж віддає притулку для собак, який знаходиться у мікрорайоні Дубове. Додає, перших 30 сумок купила за власні заощадження. Вже рік не користуюсь пакетами, користуюсь тільки екосумками. І в мене з різних країн, я привожу собі екосумки, в мене вже багато їх, але оці мені дуже сподобались. Тобто мені сподобалась якість, ідея, те, що воно несе. Воно несе, як зберегти природу, воно повністю прибуток дає нашому притулку. І, по-перше, це ще і дуже стильно. 7 серпня ми запустили, я назвала, чогось мені так сподобалось, еко-сейфбек. Тобто ти це як несе, як можна сказати, зберігає природу і допомагає тваринам. За місяць волонтерка продала більше сотні сумок та заробила 20 тисяч гривень. За ці гроші придбала машинку для стрижки та 4 мішки корму. Валентина Герасимова працює в центрі поводження з тваринами, що на Дубове. Розповідає, з дитинства піклується про тварин. Каже, дома у неї живуть двоє собак з цього притулку. Ну, на сьогоднішній день у нас на стерилізаторі почти до 180 собак. Це дорослих. Я маю на увазі і хворі, і інваліди, і так далі. І на сьогоднішній день підкинутих 35 цуцків. Валентина Герасимова додає, витрачають найбільше грошей на лікування тварин. Каже, дорослі не можуть перебувати з малими собаками. Кожен день наші волонтери возять на лікування. Це дуже сумасшедші кошти, дуже. День може тратитися до 2-3 тисяч. Олена Голубнича з 2008 року заснувала громадську організацію захисту тварин «Врятуй життя». 2010 рік я здала майже нульову декларацію по громадській організації. І перших 2-3 роки було надзвичайно тяжко. Зараз у нас є майже в усіх соціальних мережах група нашої громадської організації. І я дуже рада і дуже вдячна нашим хмельничанам, тому що реагують миттєво. Якщо нас витрати щомісяця 70 тисяч гривень, то такі самі надходження. І ці надходження лише з Хмельницького. Валентина Полякова додає, гроші, що залишились, витратять на харчування та лікування тварин, а частину – на закупівлю сумок. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Творчий бенефіс заслуженої артистки України Фатіми Чергіндзії відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. У супроводі академічного симфонічного оркестру звучатимуть арії та дуети з творів Джакомо Пучіні, Джоакіно Росіні, Джузеппе Верді та неаполітанські пісні. Концерт називається «Я люблю тебе, опера, ти моє життя». І тому в програмі будуть арії та дуети з західноєвропейських композиторів, українська опера і неаполітанські пісні. Дуети і сольні номери буде виконувати лауреат всеукраїнських конкурсів Дмитро Фещанко. Тенор, соліст Київського муніципального театру опери та балету для дітей та юнацтва Дмитро Фощанка разом з Фатімою Чергіндзією виконав партії в опері «Запорожець за Дунаєм». Каже, програма концерту різноманітна. Будуть звучати зіркові дуети з опери «Богема» Джакомо Пучіні. Це фінальний дует першої дії. Будуть звучати арія Рудольфа, арія Мімі.
будуть звучати зіркові, так я вважаю, вони дуже популярні арії з опери «Травіата». Родзинкою цієї програми є сама пані Фатіма, яка чудово співає, має чудову школу, чудовий красивий тембр. І вже заради цього треба йти на цей творчий вечір. Творчий бенефіс Фатіми Чергіндзі відбудеться сьогодні о 18:30 у Хмельницькій обласній філармонії. Відсьогодні у Хмельницькому та області очікується зниження температури повітря. Місцями можливий дощ з грозою, розповідає провідний синоптик сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Валентина Василькова. Атмосферний фронт, що перемістився з Західної Європи, приніс довгоочікуване послаблення спеки. Найближчої доби, 4 вересня, чекаємо подальше ще зниження температури повітря. Вночі по області до 10-15, в обласному центрі до 11-13 градусів. День повітря, температура повітря становитиме по області від 19 до 24, в обласному центрі 22-24 градуси. Пройдуть короткочасні дощі подекуди з грозами, при цьому буде помірний північно-західний вітер. Надалі, до кінця тижня, збережеться суха погода. Лише в день 6 та 8 вересня є ймовірність окремих короткочасних дощів. Температурний фон залишатиметься в межах кліматичної норми. Змагання з пляжної боротьби вперше відбулися у Хмельницькому. Участь у них взяли 40 спортсменів з області 2003-2004 років народження. Змагались вони на Хмельницькому міському пляжі. Більше далі у сюжеті. Правила дуже прості. Треба торкнутися точкою любою, крім рук, це рахується 1 бал, і кидок на спину оцінюється чистою перемогою 3 бали. Змагаються учасники у 8 вагових категоріях, каже начальник відділу Хмельницького обласного відділення, комітет з фізичного виховання ФВС МОН Тетяна Бойко. Боротьба за пекле, хлопці борються відверто. Ну, в принципі, наша збірна буде складена тільки з юнаків, тому що на сьогоднішній день поки що дівчат ми ще не залучали. У ваговій категорії 40 кілограм Сергій Марцинишин здобув перемогу. Хлопець проживає у селі Рожичанка. Тренуватися приїжджає до Хмельницького. На піску боровся вперше. На піску тут немає іменно самої опори, що можна впертися і штовхати. Тут можна виграти із скорості і сили. Учасник змагань Олександр Мозолюк каже, різниці між вільною боротьбою та пляжною не відчув. Пляжній практично все те саме, але трохи непривично. Тут не можна ставати на коліна, а на коврі практично всі дії я виконую з колін. Змагання у Хмельницькому відбіркові на чемпіонат України з пляжної боротьби. Фінал відбудеться у селищі міського типу Затока Одеської області. Андрій Гуманний, Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.